Сьогодні комунальне підприємство «Тернопільміськтеплокомуненерго» експлуатує 39 котелень та більше як 150 кілометрів тепломереж. У минулому році, розповідають тепловики, підприємство відпрацювало без аварій. Аби не було проблем і в наступному опалювальному сезоні, все обладнання до зими потрібно готувати впродовж літа. Відповідно до графіку розпочався ремонт котелень, а також почали заміну теплових мереж. Теплові мережі в основному підприємство міняє на попередні ізольовані, що дає змогу покращити теплопостачання, а також зменшити втрати в теплових мережах. Першими ремонтують котельні на вулицях Чернівецька 25А, Живова 12 та Просвіти 9, а також на бульварі Данила Галицького 4А. До 12 червня мешканцям згаданих вулиць слід забути про гарячу воду. На цих котельнях проводиться опосвідчення гідравлічного випробування котлів, ремонт, плановий ремонт насосів, заміна підшипників в насосному обладнанні, а також службами КВПІА і газовою службою ревізію відповідних приладів і газового обладнання. Літній графік ремонтів «Тернопільміськтеплокомуненерго» узгоджує з Тернопільським водоканалом. Закінчити ремонтувати котельні та мережі тепловики планують до 20 серпня.